20:30 на годиннику. До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. У випуску дивіться сьогодні про таке. А при повному окисленні що виділяється? Органічну і неорганічну хімію складали сьогодні випускники і студенти у Черкасах. Чи були порушення? Цих людей притягнули до дисциплінарної відповідальності. Було до того, щоб навіть, можливо, звільнити їх з посад. За непристойну поведінку до відповідальності черкасці вимагали звільнення прокурорів, які відзначились під час відпочинку. В липні вже вона буде зелена. Вона вже буде зелена. Черкаський Дніпро зацвів на початку купального сезону. Чи шкідливо купатися у такій воді? Кількість лікарів недостатньо для того населення, яке закріплено за нами. Сімейних лікарів вистачає не усім черкасцям. Що робити тим, хто досі не визначився із фахівцем? Дев'яносто випускників із зареєстрованих 483 на Черкащині взяли участь у ЗНО з хімії. Це останній предмет в основній сесії тестування. Про це кореспондентам Суспільного повідомила проректорка Черкаського обласного інституту після дипломної освіти Наталія Лісова. З її слів, в області сьогодні працювали два пункти тестування. На одному із них побувала Ольга Котляр. А при повному окисленні що виділяється? За кілька хвилин до відкриття пункту тестування майбутні травматологи, стоматологи і фахівці у галузі біоресурсів повторюють навчальний матеріал. На мою думку, найважче це органіка, тому що великий обсяг матеріалу і порівняно із неорганікою її важче запам'ятати. Ілля Туз – випускник Кам'янського еколого-економічного ліцею. Хімія – улюблений предмет хлопця. Напевно, там, де виділяється осад якийсь, кольори визначають, визначати кислоти, їхній склад, або визначати, що знаходиться в різних пробірках. Також цікаво. Підтримує перед іспитом і налаштовує на позитивні емоції Анастасію Гончар – мама. Дівчина хоче продовжити батьківську справу – стати дантистом. Хвилююсь, дуже хвилююсь. Настрій бойовий, налаштовані на краще. Готувалася останній рік і намагалася якось ходити на додаткові. Взагалі по школі я хорошистка, але надіюся на кращий результат. О 10:15 двері закладу відчиняють. Сьогодні у цьому пункті іспит складають 190 випускників. Є учні, які складатимуть російською мовою, для них спеціальні документи виготовлені російською мовою, але процедура вестиметься українською мовою. А о 10:20 за участі поліцейського відчиняють сховище. Далі перевіряють наявність зошитів. Триватиме іспит із хімії 2,5 години. Ми бачимо, що дуже складні погодні умови і в класах, в кабінетах дуже душно. Тому ми сьогодні на інструктажі націлили інструкторів і старших інструкторів на безпеку життєдіяльності дітей, щоб слідкували за дітьми, тому що може бути втрата свідомості. Зі слів відповідальної за пункт тестування Тетяни Скорик, у закладі відбувалося складання 5 іспитів. Жодних порушень зафіксовано тут не було. Ольга Котляр, Тамас Горозія, новини. За інформацією проректорки Черкаського обласного інституту після дипломної освіти Наталії Лісової, упродовж 8 сесій тестування на Черкащині порядок проведення ЗНО порушили 10 абітурієнтів. Додаткова сесія відбудеться із 26 червня до 12 липня у Києві. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури, математики та фізики будуть відомі 14 червня. Переглянути їх можна в електронному кабінеті вступника. Цього ж дня оголосять результати державної підсумкової атестації, проведеної у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні півсотні містян прийшли до Черкаської обласної прокуратури. Вони вимагали звільнення її очільника Сергія Овчаренка та його заступника Юрія Ковтуна. Зі слів учасника акції Юрія Тертичного, 7 червня під час відпочинку в одному із розважальних закладів Черкас двоє працівників прокуратури вели себе непристойно. Відео з місця події виклали у соцмережу. Учасники акції організували на східцях прокуратури інсталяцію із алкогольними напоями і назвали її «День народження прокурора».
Ми прийшли до цієї будівлі, щоб вимагати від цих правоохоронних органів, можливо, і від інших правоохоронних органів, те, щоб цих людей притягнули до дисциплінарної відповідальності, вплоть до того, щоб навіть, можливо, звільнити їх з посад. Це в наш час дуже важливо, бо була порушена просто звичайна мораль, і вона була порушена дуже жорстко. Бачите, це мирна акція, просто протестний, можна сказати, мітинг, щоб донести до суспільства, що влада має змінювати прокурорів, реформу якусь нову вводити, щоб вони відповідали своїм посадам, взагалі щоб відповідали своїм посадам, а не чинили безпреділ просто на вулиці, навіть якщо вони не перебувають на службі, але ж вони при собі мають зброю постійно і постійно її собі носять. На сьогоднішній день у нас створені органи самоуправління. Після проведення службової перевірки матеріали будуть направлені до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Є такий орган самоврядування, який притягує до відповідальності, звільняє або за рекомендацією Ради прокурорів призначають прокурори. На сьогоднішній день, на жаль, не я, не генеральний прокурор, не наділений повноваженнями притягнення до дисциплінарної відповідальності ні рядових, ні керівників будь-яких адміністративних посад. Державного інспектора управління Держагентства рибного господарства області затримали під час отримання 12 тисяч гривень хабара. Про це повідомила речниця управління СБУ області Катерина Дрога. За винагороду посадовець пропонував громадянину здійснити під час нерості незаконний вилов риби в акваторії Кременчуцького водосховища. Посадовцю загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Співробітники управління затримали посадовця. Управління Державного агентства рибного господарства в Черкаській області саме під час отримання чергової неправомірної вигоди у сумі 25 тисяч гривень за незаконний вилов риби. Наразі вирішується питання щодо оголошення затриманому про підозру у скоєнні злочину, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та обрання йому мір запобіжного заходу. Крім цього, проводяться невідкладні слідчі дії для встановлення всіх причетних осіб та притягнення їх до кримінальної відповідальності за незаконні оборудки. 7 осіб втонуло у водоймах Черкащини з початку купального сезону, який стартував 1 червня. За словами речника управління Держслужби із надзвичайних ситуацій області Костянтина Проценка, ці люди загинули у місцях, які не облаштовані для купання. Це не пляжі. І причини або залишені без нагляду люди, діти, наприклад, за якими не спостерігали дорослі, або вживання алкоголю і відповідне купання в нетверезому стані. Тому я раджу усім людям для відпочинку обирати пляжі, де є в першу чергу рятувальний пост. Є рятувальники, є човен, є буї, які позначають безпечну акваторію. Наша Ірина Філенко завтра вирушить у рейд із черкаськими рятувальниками, щоб перевірити безпечність черкаських пляжів. Про це дивіться у наших наступних випусках новин. Черкаське Дніпро тим часом зацвів. На початку купального сезону начальник управління екологічного контролю Держекоінспекції Центрального округу Олександр Позняков каже, що це зумовлено підвищенням температури повітря. Чи шкідливо купатися у такій воді, дізнавалася Дар'я Шевченко. Черкащанка Алла Гордієнко щодня приходить на Дніпро разом зі своїми дітьми. Жінка проживає недалеко від місцевого пляжу Живчик. Розповідає, що купальний сезон у цьому році розпочала у травні. Була прозрачна, але була холодна. Вода була холодною, але прозора. Ми купаємося з 20 травня. Як тільки потепліло, ми почали ходити, а вода позеленіла тиждень тому. Минулі роки вода змінювала колір на початку серпня. Цього року цей процес розпочався раніше, каже пенсіонерка Марія Шевчук. Люди продовжують купатися, незважаючи на колір води, додає жінка. Я ніде більше не ходжу, в оце місце тільки ходжу. То я не бачила другі міста. А тут нормально. Мостик, діти ось люблять стрибати. В липні вже вона буде зелена. Вона вже буде зелена. Зараз ще можна. Чому вода зеленіє, розповідає начальник управління екологічного контролю Держекоінспекції Центрального округу Олександр Позняков. По-перше, це дуже висока температура. По-друге, це недостатня проточність води.
По-третє, це антропогенний вплив людини. В залежності від того, від інтенсивності, де людина знаходиться, якщо там дуже сильна йде інтенсивність світіння, то в цій ситуації, ну, може, алергетики там можуть десь якісь, на якоїсь мірі десь отримати якісь там негативні результати. В основному, якщо не купатися з головою і не пити цю воду, то зрозуміло, що таких якихось випадків для людини там не буде. Зі слів начальниці відділу гідрометеорології Ольги Прокопенко, вода у Дніпрі становить 24 градуси, що провокує розвиток бактерій. В червні у нас відмічається сонцестояння, короткі ночі, і земна поверхня не встигає остигнути за ніч. Якщо вчасно не очищувати водойми від цих бактерій, то у Дніпрі стане недостатньо кисню, внаслідок чого загинуть водні організми, додає Олександр Позняков. Каже, працівники екологічного нагляду сьогодні взяли проби води, аналізи в нормі. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, новини. Черкастям не вистачає сімейних лікарів. Зі 145, 130 уже набрали пацієнтів понад ліміт. Про це журналістам Суспільного повідомив директор Департаменту охорони здоров'я та медпослуг Черкаської міськради Олег Стадник. Що робити тим, хто досі не визначився із фахівцем, у сюжеті Тетяни Недбайло. Скажіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я, батька. Черкащанка Ольга Липа прийшла до сімейної лікарки, аби підписати декларацію. Дуже приємний молодий лікар, дуже велику увагу приділяє. Ну, вона дуже уважна. І медсестра уважна. Я дуже їм дякую за це. Відразу ж пацієнті провели консультацію. У мене коліно болить. Вона мені назначила аналізи. Все як положено. Сімейна лікарка Валентина Зубова у поліклініці працює із квітня 2019-го. За цей час вона набрала 1650 пацієнтів. Підписує декларації щодня. Ну, десь 35-36. Від 40 до 31 декларації. Тому так, максимально мінімально. То, звичайно, режим роботи напружений, але це певний час займає ця напруженість. Я думаю, скоро ми будемо в більш спокійному режимі працювати. Лікарка Тетяна Пріченко пацієнтів понад ліміт набрала торік у грудні. Набрали нашу норму 1800, а потім нас ще попросили, і ми добрали трішки більше. 1900, дуже багато пацієнтів просилися з моєї дільниці, вже було пізно, бо ми тоді набирали, не дивилися, яка дільниця, всіх набирали, і так трішки вийшло, але працюємо з тими, що набрали. У другій міській поліклініці 23 сімейних лікарі. Зі слів директора медзакладу Олега Розкопіна, залишилося двоє лікарів, які ще не набрали пацієнтів до рекомендованої норми – 1800. Ситуація, яка створилася там пару днів тому, всі бачили, що велика кількість людей стояла в черзі, щоб записатись до одного лікаря на декларацію, говорить про те, що кількість лікарів недостатня для того населення, яке закріплене за нами. Тому і створюються такі сплески бажання людей започати декларацію. Загалом сімейні лікарі Черкас підписали декларації із 210 тисячами людей. Ще приблизно 70 тисяч досі не обрали фахівця, розповідає директор Департаменту охорони здоров'я та медпослуг міськради Олег Стадник. Із його слів, аби виправити ситуацію, у серпні до поліклінік працевлаштують 12 нових лікарів. Повинні прийти 6 лікарів загальної практики сімейної медицини. На наступний рік замовили ще більше ми таких лікарів. І 6 педіатрів. Я сподіваюся, що, можливо, появляться лікарі, сімейники і педіатри, так звані вільне працевлаштування, тобто ті, хто на платній основі, в них немає розподілу, вони вправі вибирати місце, де вони хочуть працювати. Якщо вони появляться на території міста Черкаси, то ми з задоволенням запропонуємо їм роботу. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, новини. Черкаські гімнастки повернулись із нагородами всеукраїнських змагань. 7 та 8 червня в Одесі відбувся турнір із художньої гімнастики «Одеса-2019». Черкащину там представляло 6 вихованок комплексної дитячо-юнацької спортшколи номер 1. Загалом спортсменки привезли додому 4 медалі. Як їх виборювали, знає Олена Нечитайло. 10-річна Маланія Шулієва в Одесі змагалась у двох вправах – з булавами та у групових. Дівчині вдалося вибороти бронзову нагороду. Спинець мені було 6. Я робила різки, мастерства, повороти, рівновісні.
У вправі зі скакалкою золото здобула Анна Шевчук. Я займаюся 3 роки. І мені вона сподобається тим, що можна затягувати ноги, дуже красиво виступати і добитися того, чого ти хочеш. 11-річна Анастасія Максименко в Одесі виступала з м'ячем та булавами. За підсумками змагань вона стала 3-ю. Я одна повинна була бути. Потім до мене прийшла дівчинка, спитала, якого ти року. Я сказала 7-го і сказала, що я суперниця. А потім ще й знайшовський чоловік 4 точно. В принципі, не складно, але я надіялась трохи на друге місце. У вправах з опричем та булавами бронзу привезла до Черкаса Ліна Левченко. Було досить складно, тому що в залі було дуже спекотно і душно. Також я для себе виступила досить нормально. Найкраще в мене вийшло на цих змаганнях обруч, булави трішки гірше. Тих, кого я вивезла, як то кажуть, було не соромно. Діти виступали дуже непогано. І маленькі діти молодшого віку, вони дійсно дуже хороший результат показали. Постарші дітки, скажімо, не все так, як хотілося би. Можливо, тому що на період з 11 травня це вже був 4-й старт і мало важкувато. Нині гімнастки тренуються у залі та на пляжі. У серпні проведуть навчально-тренувальний збір та розпочнуть підготовку до нового сезону. Олена Нечитайло, Максим Шевченко, новини. І це всі новини четверга. Дякую, що дивилися. До завтра о цій порі.